Першочергове завдання – знайомство. З цього почалось засідання робочої групи з розробки стратегії розвитку Южинської громади до 2027 року. Спочатку учасники обговорень знайомились зі складом групи, потім з режимом роботи. Більше задач на цю зустріч координатори засідання не планували. Деякі люди думали, що ми будемо зразу приймати якісь рішення про те, що ми будемо будувати, чи то буде школа, чи то буде наш пляж. Ну, якось ніяких зараз ще конкретних проєктів ми обговорювати не будемо. Ми спочатку маємо сформувати бачення, яке бачення нашого розвитку до 2027 року, стратегічна от місія. Вона має бути в унісон з державними програмами, з обласною вже прийнятою стратегією. Загалом робота над головною дорожньою картою громади почалась у вересні 2020 року. За півроку було внесено декілька змін до складу робочої групи та проведено соціальне дослідження серед мешканців громади. Опитування наше ми почали робити з 20 листопада, тому що чекали всі на вибори, щоб сформувалася наша потужна громада. Вже після того, як ми розуміли, що вона потужна, сильна, ми почали робити опитування наших мешканців, всі громади, до якої долучилися і мешканці Біляри, Сичавки, і, звісно, наші мешканці міста Южного. Тому управлінням економіки Южинської міської ради був проведений соціально-економічний аналіз новоствореної громади. Аналіз базувався на дослідженнях думки мешканців громади щодо проблем, які існують в громаді, та можливості її розвитку. Делегувати повноваження з розробки стратегії громади незалежним експертам запропонував депутат міськради Віталій Кототеладзе. У своїй позиції депутат посилається на досвід сусідньої громади. Моє особисте мнение, що було б неплохо привлечь спеціалістів, які б на постійній основі готують такі, розробляють такі стратегії. Хоча було висказано мнение, що нічого складного здесь нет. Ну, я з цим не согласен, вважаю, що це важливий документ. І, опять же, повторю, що ми не можемо собі дозволити якісь ошибки і сказати про те, що немає спеціалістів, які займаються стратегіями. Я з цим категорично не согласен. І думаю, що опит інших громад, з яким я знаком, підтверджує, що дійсно є люди, які професіонально займаються такими речами. Пропозиції щодо механізму дії робочої групи запропонували громадські активісти. Зокрема, Володимир Кілівнік закликав членів групи звернути увагу на стратегію розвитку Южного від 2006 року, а також проаналізувати стратегії інших громад. Головне бажання – це має бути обезпечена приємственність в раніше прийнятих рішеннях. Тому цю стратегію, яку ми прийняли, є рішення сесії. И очень важно теперь, чтобы мы проанализировали, почему на той части города, который был до присоединения, значит, не все выполнено. Дальше сегодня требуется небольшой корректировки, потому что это всего 1041 гектар. Город Южный – это всего 1041 гектар. И вот здесь речь как жить на этой территории. А мы же сейчас обсуждаем, что эта территория в 10 раз больше. Тому ось тут треба обов'язково зробити аналіз. Наступна зустріч робочої групи має відбутись 28 травня о 10-й годині ранку.